Як би назвався Рошен, якщо б Порошенко був би нацистом? Сластіка. Я завжди починаю з найсильнішого жарту. Я бачу, що деякі в залі ще трохи сковані. Давайте ми станемо ближче. Поаплодуйте, будь ласка, хто, коли йде в туалет в гостях, вмикає воду, щоб не було чутно. Небагато, так? До мене нещодавно приїздив друг, і кожного разу, коли він йшов в туалет, він вмикав воду. 3 дні, 7 кубів води. Друг посрав на 300 гривень. Деякі дні мене навіть дома не було. Я йому кажу, якщо ти так сильно соромишся, може ти будеш двері зачиняти? Ще таке питання, а хто вірить у розвиток транспорту в Дніпрі? Ну, чесно, я теж не вірю, бо їду в автобусі, а поряд зі мною хлопець пише повідомлення, буду через 2 дні. А ми наліво їхали. Давайте познайомимось. Мене звати Стас Ваплюшкін. Це не прикол, це моє прізвище. Погодьте, з моїм прізвищем дуже важко бути поганцем, поганою людиною. Наприклад, районний авторитет Ваплюшкін. Ну, вас запитають, друзі, хто тримає Амур? І ви такі, під Ваплюшкіним ходимо. Моїм прізвищем прикольно було б завести собі коханку, тільки заради того, щоб коли прийде її чоловік і запитає, що тут відбувається, вона скаже, ми тут плюшками балуємося. Років 17 я думав змінити прізвище, але мій батько дуже засмутився. Дуже засмутився, що не дійшов до цього першим. Мати теж каже, ти що, хочеш прірвати наш род? А ви чули так про відомий рід Ваплюшкіних? Старкі Ланністери Ваплюшкіни. Стас, ти вже місяць ходиш сумний і нічого не пишеш. Що трапилось? Бо я не бачу сенсу жартувати, бо 95% глядачів цього відео не підписані на канал, а я хочу, щоб всі підписалися. Давай я підпишусь. Ніколи не знаєш, що чекати від людей. Я якось записався на масаж цього тіла, і мені масажист проробляє м'язи на дупі, і в цей момент каже, «Согласись при Януковичі жилі?» Чому саме моя дупа нагадала про ці прекрасні часи? У мене там межигір'я? Бензин по 8? Я не розумію. Я сам з Донецька, і вся моя родина підтримувала Януковича, але всі голосували за різних кандидатів. Мати за Яникевича, дід за Якубовича. Головне, що всі були проти Ющенка. Хто ще пам'ятає Ющенка? Так. У них був єдиний аргумент проти нього. Вони казали, він стрьомний. Тобто моя родина обирає лідера країни, як FIFA. Він стрьомний. Я, признаюсь чесно, теж підтримував Януковича, бо він наш. Але потім я навчився читати і писати. Як ви зрозуміли, що я переселенець вже першої та другої хвилі. Єбать, я серфер. Не пропускаю жодної хвилі. Я нещодавно замислився про своє везіння. Я народився і виріс у місті Донецьку. Там почались бойові дії, я переїхав в Маріуполь. Місто знищили. Планую пару місяців пожити в Москві. Я приїхав в Кам'янське, ви чули так про таке місто. Непогане місто. Ви знали, що там мер Булижник? Ні-ні, все нормально, він Кремінь, глиба. Мені подобається місто, я живу на лівому березі. В Вікіпедії написано, що це екологічно чистий район, але залежить від того, куди дує вітер. Є одне але, мені дзвонить подружка і каже, а ти бачив, куди ти переїхав? Там знаходиться могильник з ядерними відходами. Зайбись переїхав. Ну, перший симптом радіації – це імпотенція. Її хороша новина, другий хуй буде стояти. Мені подобається Кам'янське, але літом. Бо там є що? Ви знаєте, блакитні озера, так? Знаєте. Але місцеві називають це котлован.
Блакитні озера звучить як щось романтичне. Хочеться поцілувати дівчину, провести побачення. Котлован. Це щось від сатани. Ну, котлован звучить як щось погане. Давай відправимо дітей на котлован. Мені здається, ти до лікаря приходиш. Він каже, у мене до вас погана новина. У вас котлован. Я якось таксистом їду. Він, ну, я йому кажу, що блакитні озера – це щось миле, приємне. Котлован. Там можна сховати тіло. Він мовчить і каже, і не одне. Ще трохи розповім про Маріуполь. Ми з дівчиною були в окупації 30 днів. І нам було дуже важко шукати їжу, бо дівчина веган. Ми їли росіян, бо вони овочі. Ще дуже важко те, що в Маріуполі залишились майже всі мої родичі. І деякі з них дійсно вважають, що нас освободили. Якось я ночував у такої тітки, і вона каже, освободи туалет. Я його роз'їбав. У мене ще дід, залишився дуже кльовий дід. Він на 1/4 росіянин. Він дивиться Соловйова, але в українському дубляжі. І кожного разу, коли кудись прилітає по території України, він каже, це база з боєприпасами. Я кажу, діду, як же Маріуполь, як же Дніпро, Київ? База з боєприпасами. Мені здається, якщо в мене прилетить снаряд, він скаже, Стас, ну всі ж знали, що ти бомба. А є у вас таке місце, де можна отримати пізди? Я що скажу, я не дрався з 13 років. І я думаю, може якісь правила змінилися. Ну, просто я якось гуляв темними вулицями Кам'янського, бо там інших немає. І мені назустріч йдуть 4 тіпа, а я з дівчиною йшов, і один мені каже, «Єбать ти мартовський кот». Просто що на такий дойоб відповідати? «Мяу!» Просто «Єбать ти мартовський кот». А я так хвостом віляв, я так ходжу просто. Я думаю, ну, я тобі відповім щось. Типу, помічу територію, не знімаю штанів. Мені дівчина каже, так, пішли, все нормально. І вони починають мені вслід матюкатись. І дівчина каже, Стас, все хорошо. Не важно, що кричать криси за спиною киси. Щоб не отримати пізди, я ходжу в спортзал. І мене дуже сильно бісять вразливі чолов'яги, які дуже сильно оргазмують, коли беруть снаряддя. Знаєте таких? Які такі... Знаєте, такі люди є просто в спортзалі. Я думаю, що з ними відбувається під час сексу? Дівчата, таке просте питання. Кому нормально, коли чоловіки під час сексу видають якісь звуки? Три людини. Просто я вважаю, що це погано. Не потрібно видавати під час сексу. Я під час сексу видаю лише один звук. Я питаю, ти спиш? Якщо ніхто не відповідає, я продовжую. Як ви зрозуміли, у мене проблеми з сексом. Хто вже в стосунках 5, може більше років? Є такі. Як у вас з сексом? Ну, на стендапі можна і припіздіти так. Я така людина, що я прислуховую до свого партнера, щоб був нормальний секс, нормальні стосунки. Моя дівчина каже, єбісь конем. Якщо описати моє сексуальне життя за 22-й рік як музичний альбом, він би називався «Не вошедше». Моя дівчина каже, Стас, зараз війна, який секс? Друзі, я дуже чекаю на перемогу. Дякую, у мене все.